Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах. Перший портфелик «Карітас Івано-Франківськ» збирає гроші на канцтовари для першокласників пільгових категорій. Ми укладаємо угоди і перераховуємо кошти в сільські магазини чи в інших територіальних громадах. Фермерське господарство на Коломийщині може отримати статус племінного репродуктора української гірсько-карпатської породи овець. У чому її особливість? От оце еталонна карпатська вівця, як вона має виглядати. Частину картин присвятив темі війни. У Івано-Франківську відкрили виставку місцевого художника Валерія Твердохліба. Хрести символізують собою нашу боротьбу і духовну. Керівника одного із підприємств на Івано-Франківщині підозрюють у тому, що він незаконно переправляв чоловіків через держкордон України. Про це повідомили на сайті спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. Як йдеться у дописі, підозрюваний, ймовірно, працевлаштовував чоловіків призовного віку на власне підприємство та вносив дані про них у систему «Шлях». Відтак вони могли виїхати за кордон як водії міжнародних перевезень. Таку схему викрили на Львівщині, повідомляє спеціалізована прокуратура у сфері оборони. Під час обшуків на території будинку підозрюваного виявили комп'ютери, мобільні телефони, документи, печатки, чернові записи, мікроавтобуси. Як йдеться на сайті відомства, за незаконне переправлення людей через державний кордон прокуратура відкрила кримінальне провадження. Слідчі встановлюють інших причетних людей, зокрема, з-поміж працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Підозрюваному загрожує до 9 років ув'язнення. Йому обрали запобіжний захід тримання під вартою із правом внесення застави. Зібрати гроші на шкільне приладдя для більш як 2000 дітей планує «Карітас Івано-Франківськ» в межах акції «Перший портфелик», розповіла сьогодні на прес-конференції виконавча директорка благодійного фонду Наталія Козакевич. Наразі, за її словами, фонд підготував 400 сертифікатів на суму 1000 гривень кожен для закупівлі канцтоварів першокласникам. На сьогоднішній день ми залучилися підтримкою двох донорів. Так, це є Caritas Люксембург і давній наш партнер єпархія Грац, така є також благодійна організація Вельтхаус. Так, на сьогоднішній день вони вже виділили по 200 тисяч гривень, і ми мали можливість так закупити і виготовити таких, якби 400 сертифікатів. Ці сертифікати будуть отоварені не в місті Івано-Франківську. Ми укладаємо угоди і перераховуємо кошти в сільські магазини чи в інших територіальних громадах в містах. Наталія Козакевич каже, сертифікати на купівлю канцтоварів отримають діти пільгових категорій із парафіяльних осередків в 11 громадах Івано-Франківського та Калузького районів. Зокрема, п'ятеро дітей із Дубовецької громади, каже директор парафіяльного осередку «Карітас Мар'ямпіль» отець Роман Дзюбак. Так, наша територіальна громада не є невелика, але навіть для тих п'яти дітей це є досить суттєва допомога, особливо для тих людей, які справді відчувають таку потребу. Дякуємо осередку Івано-Франківського Карітасу за цю ініціативу цього року дійсно цю акцію провести не тільки локально для міста Івано-Франківськ, правда, але охопити цю акцію і більш віддалені райони Івано-Франківської області. Минулого року в межах акції «Перший портфелик» отримали сертифікати від фонду 46 першокласників із Солотвинської громади, а цьогоріч отримають 33, розповіла представниця парафіяльного осередку «Карітас Солотвин» Леся Гоголь. Цього року у нас вже ми опрацювали списки, у нас є 33 дітей, які підлягають під ці пільгові категорії, є троє дітей, які йдуть в перший клас із родин, на жаль, загиблих військовослужбовців. Є також і, на жаль, дітки з інвалідністю, які так само потребують допомоги. І, власне, оця можливість, що можна вибрати, дуже полегшує і враховує ті потреби, які має та чи інша родина. Віра Веклич з донькою приїхала на Франківщину із Запоріжжя у квітні 2022 року. Жінка каже, потребує допомоги, щоб підготувати дитину до школи. Цього року
Надія. Іде до школи. Тут трошки з роботою в мене не дуже складається. То, ну, і чоловік у нас на фронті з 2 березня, да, 22-го року. Спочатку він поїхав з дому, потім ми поїхали. То для нас це чудова акція. У Надійки вона невеличка ростом, да? Портфелик їй буде важко. Ті портфелі, ну, треба буде під неї підбирати все це. Якщо дається сертифікат, ну, тим паче, можливо, буде навчання онлайн, так? То нам буде там планшет, ми додамо якісь кошти. Це, ну, чудово. Панали, дужка, дасі, фамася, букла. Станом на 2 серпня на благодійну акцію «Перший портфелик» зареєстрували 350 дітей, розповіла Наталія Козакевич. З її слів, парафіяльні осередки фонду вручатимуть сертифікати з 10 серпня. Акція триватиме до 31 серпня 2023 року. За словами виконавчої директорки фонду, минулого року «Карітас Івано-Франківськ» придбав 400 портфеликів для першокласників та передав 895 сертифікатів на купівлю приладдя. Наталія Веселовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Київська область. От оце еталонна карпатська вівця, як вона має виглядати, як на старих фотографіях. Керівник центру відродження вівчарства, що в селі Молодятин Коломийського району, Василь Стефурак, розповідає, над удосконаленням породи української гірсько-карпатської вівці працював упродовж 12 років. І для того, щоб це привести в якийсь божий вигляд, треба було перше це розібрати цю вівцю на молекули. Розібрати, зрозуміти, що це за вівця, чого вона така, чого вона тут, звідки вона взялася, звідки вона прийшла, що це за тварина взагалі. Зі слів Василя Стефурака, українську гірсько-карпатську вівцю вивели з породи тірольської вівці, яку в Карпати завезли австрійці приблизно 100 років тому. Тоді вона мала 1 метр зросту і важила 70-90 кілограмів. Утім, додає, за часи радянської селекції схудла до 30. Василь Стефурак говорить, у його господарстві більше як 90 овець української гірсько-карпатської породи. Головна її особливість, каже вівчар, абсолютна адаптація до суворих умов та стійкий імунітет до паразитів і хвороб. Живе вівця 12 років. Іменно що ми зробили, це ми попрацювали над її ефективністю, щоб в неї було, перш за все, це кращий розмір, кращий приріст, краща якість вовни, більше молока. Зібравши кращих показників, всюди, де ми могли, ми зібрали до них хороших баранів-плідників, а ми навіть скористалися їхньою предвічною породою тірольською гірською вівцею. Ми вернули тварин у той стан, який вони були 100 років тому. Вдосконалення породи, каже Василь Стефурак, покращило продуктивність овець та економічну доцільність утричі. Традиційна ця карпатська, яка в горах зараз живе, вона дає там 300 грам молока. Наша вівця дає від літри до 2. А якщо добре дивитися, видатні, можемо і 2 літри переступити. Доїти овець, каже Василь Стефурак, треба у чітко визначені години щонайменше двічі на день. Уляна Сулятицька, яка допомагає розводити і доглядати тварин, розповідає, що тут вівці перебувають декілька днів. Потім їх треба виганяти на пасовище. Харчуються гірсько-карпатські вівці травами. Ти мусиш бути постійно з ними. Це нема так, що ти десь поїхала чи ти десь захотіла. Я їх всіх люблю. У мене нема такого, що я там ту люблю більше, ту менше. Я їх всіх абсолютно обожнюю, бо, ну, вони мої, вони класні, вони взагалі це супер позитив, заряд енергії, і я не знаю, одна милота. Зараз, розповідає Василь Стефурак, він чекає на рішення експертної комісії при Міністерстві аграрної політики та продовольства, що має присвоїти Центру відродження вівчарства статус племінного репродуктора української гірсько-карпатської вівці. Вся ця робота робиться для того, щоб завтра любий вівчар, пробивши номер тварини, подивився, прослідкував її походження, хто вона, звідки вона, звідки вона взялася. Заступник директора департаменту агропромислового розвитку Івано-Франківської обласної військової адміністрації Степан Вінтонович сказав, що статус репродуктора племінної породи збільшить прибутковість фермерського господарства і дасть нові можливості для розвитку. Це можливість реалізувати свою продукцію, тобто генетичний матеріал, за дещо вищими цінами, ніж зазвичай. Одночасно проводити роботу, племінну роботу, тобто відбирати краще матушне поголів'я і тим самим нарощувати потенціал. Збільшується продуктивність як по приросту, по надою, по, ну, в даному випадку по так само по вовні. Степан Пенкалюк, Андрій Шостакевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Мені не хотілося драми чорного квадрату, і тому в якийсь момент одномоментно проявився лик Христа, власне, лик Христа нашої ікони, яка була колись вкрадена і вивезена до Росії. Хрести символізують собою нашу боротьбу і духовну, бо це гуцульські хрести є, і православні, тобто різні. Автор цієї картини Валерій Твердохліб розповідає про те, що надихнуло його на створення цього та інших полотен із циклу «Час». Сьогодні художник і реставратор презентує їх в Івано-Франківському краєзнавчому музеї в межах арт-проєкту «Бог між нами». За словами автора, у циклі 28 картин. Більшість з них створив протягом останніх 2 років. Тому, каже Валерій Твердохліб, в експозиції відгукується тема повномасштабної війни. Це була ідея до війни, що я хотів зробити 12 праздників, от, власне, в цьому циферблаті. Це такі мої особливі якісь моменти молитви, роздумів, різних таких своїх ідей. Але так сталося, що просто воно не йшло більше. Воно зупинилося в якийсь спосіб. І ще в 21-му році я написав ще одну роботу «Різдво» і роботу «Трійця». А потім була війна. 2 полотна з циклу «Час» присвячені Юрію Стецику, музиканту і військовослужбовцю з Івано-Франківська, який наразі офіційно вважається зниклим безвісти, розповідає його батько, художник Ярема Стецик, який сьогодні прийшов на відкриття виставки. Ситуація важка, але вона була дуже світла. Тобто він його малював в січні, по-моєму, якось так, і нам його подарував вже як діалог, скоріше. Це, дуже штука тонка, але, нам, звичайно, що кожен крок від людей був завжди і інтересний, і приємний. Відвідувач виставки Олег Андрухів каже, що твори Валерія Твердохліба дуже глибокі. Не можна жити в цьому місті і не бути знайомим з творчістю пана Валерія Твердохліба. Знаю його з різних ракурсів, але в першу чергу як митця, який в деяких творах навіть має пророчі ноти. Ось, і завжди найвдаліша, на мою думку, реакція на те, що відбувається у нашому світі, в сьогоденні України. І найголовніше, що ці всі реакції, вони і світлі. Автор виставки Валерій Твердохліб розповів, що до кожної картини разом із колегою виготовив рами. Окрім камінців, каже, у мозаїці рам використав гільзи. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Футбольний клуб «Прикарпаття» з рахунком 2-1 переміг львівські «Карпати». Матч 2-го попереднього етапу Кубка України з футболу провели сьогодні, 2 серпня, на стадіоні «Рух» у Івано-Франківську. Про це інформують на офіційному ютуб-каналі команди. На 25-й хвилині зустрічі Прикарпаття відкрило рахунок, відзначився Юрій Радульський. Наприкінці першого тайму франківці не реалізували пенальті. Гліб Попчук влучив у штангу. На 73-й хвилині поєдинку Прикарпаття збільшило перевагу, вдруге забив Юрій Радульський. За 10 хвилин «Карпати» відіграли один м'яч. Після розіграшу кутового забив Денис Галенков. Втім, до завершення поєдинку львів'янам не вдалося зрівняти рахунок. Франківське «Прикарпаття» перемогло з рахунком 2-1 та вийшло до 3-го попереднього етапу Кубка України з футболу, матчі якого відбудуться 15 серпня. Про це інформують на сайті Асоціації футболу України. Суперника франківської команди визначать під час жеребкування. Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах.